Лікарі рятують 16-річного хлопця, якого батько мало не заморив голодом. При зрості 1,80 м він важить лише 30 кілограмів. Ушпиталили Андрія лише тоді, коли він не міг навіть пити. Мальчик поступав в тяжелому стані. С анорексией, с обезвоженностью, с водно-электролитными нарушениями. Была проведена соответствующая терапия. На сегодняшний день состояние его относительно стабильное. Вот, самочувствие намного лучше. Сначала идет восстановление водно-электролитных нарушений, потом начинается потихонечку идет парентеральное и энтеральное питание. Максимальна вага хлопця не дотягувала й до 55 кілограмів. На початку червня вона зменшилась до 45, ще за три тижні – до 30 кілограм. В цей час Андрію давали лише дитяче пюре в баночках та вітаміни. В нього почали кришитися зуби, а замість лікування батько проводив дивні обряди. Проводил так вот шариком, как бы, да, вот такое движение просто происходит, проявляются следы крови. Саме це батьки називали духовним лікуванням. Дитина нібито сама показувала, де воно потрібно. Тож все тіло Андрія в синцях. Батько і після випуску планує лікувати сина по-своєму. Водночас обіцяє стати на облік в лікарні для контролю ваги та розвитку дитини. Я упустив момент, коли місяць назад, це початок іюня, він почав ще більше активно втрачати вес. Розумію, що должна духовная борьба быть все-таки без медикаментозного лечения, но он кушал. Он кушал и пил, но просто в уменьшенных количествах. Потихоньку уменьшалось это количество, потому что на духовном уровне что такое происходит здесь? Это духовная забивка, то есть забивают все органы. За словами батька, его дружина не навідує Андрія, бо теж хворіє, але вдома. А от правоохоронці запевняють, що жінка взагалі не бере участі у вихованні дитини. Це було так зване духовне лікування. Тобто дитині обмежувалася кількість прийому води, їжі. Особливий психологічний стан батьків, які тлумачили якісь свої релігіозні такі бачення, тобто і трактували не зовсім в інтересах дитини. При цьому родина не була в полі зору поліції, служби у справах дітей чи психдиспансеру. У Андрія з раннього дитинства затримка мовленнєвого розвитку, додає батько. А медики тоді нічим не допомогли. В реанімації хлопець пробуде до наступного тижня. Далі – відновлення в лікарні під наглядом педіатра та гастроентеролога. Ганна Середа, Євген Войтенко, Думская ТВ.